На фронті боротьби з коронавірусом в Україні разом з медиками швидкої, лікарями та епідеміологами оборону тримають і сімейні лікарі. Саме до них у першу чергу мають телефонувати люди, якщо з'явилися симптоми, характерні при COVID-19. Якщо пацієнта виявляються якісь певні клінічні прояви ГРВІ, перш за все, що він робить, він звертається до свого сімейного лікаря в телефонному режимі і обов'язково повідомляє про це сімейного лікаря і своїх родичів. Сімейний лікар оцінює стан пацієнта, оцінює клінічну картину ситуації, збирає анамнез, розписує тактику лікування і постійно моніторить цього пацієнта. Зібравши необхідну інформацію, сімейний лікар вирішує, що робити далі з хворим. Якщо стан пацієнта погіршується, сімейний лікар, аналізуючи ситуацію, викликає карету швидкої медичної допомоги. У нас є відібрані карети швидкої медичної допомоги, які виїжджають тільки на підозру COVID. Карета швидкої медичної допомоги повністю екіпірована. Лікарі швидкої, залежно від стану, госпіталізують хворих або відбирають зразки для досліджень. Також роблять забір на ПЛР-дослідження і сімейні лікарі. У Чернівецькій області цю місію виконує 602 медики первинки. Якщо в інших областях та окремих містах сподіваються лише на медичні мобільні групи для того, щоб вони відбирали зразки на тестування, то у нас в області із цією роботою навідмінно справляються саме лікарі-сімейники. Це відзначають всі експерти національного рівня, які до нас прибувають із перевірками, інспекцією в область, і вони відзначають велику заслугу саме чернівецьких сімейних лікарів. Іван Качерней, Чернівецький промінь.